Дякуємо, що залишаєтеся з нами. На сьомому телеканалі розпочинаються дебати. Мене звати Євген Салтан. У сусідній студії моя колега Анна Полякова. Вітаю. Програма якого з кандидатів є найсильнішою – Петра Порошенка чи Юрія Бойка? Сьогодні між собою будуть з'ясовувати Владислав Копитков, помічник народного депутата України від блоку Петра Порошенка. Він поруч зі мною. А також Роман Сеник, керівник виборчої кампанії Юрія Бойка в Малиновському районі. Він поруч зі мною. Вітаємо учасників дебатів. І перед тим, як розпочати, хочемо озвучити декілька правил нашого проекту. Агітація – голосувати чи не голосувати за того чи іншого кандидата – категорично заборонена. Також ви не маєте права ображати один одного і перебивати словесно. А одне з ключових правил наших дебатів – виступ одного учасника не більше однієї хвилини. В іншому випадку ми змушені будемо зупиняти вас і надавати слово вашому опоненту. Ну і нашим глядачам відведена особлива роль. Шляхом голосування ви зможете визначити, чиї слова сьогодні будуть переконливими і викликають довіру. Інтерактив вже з'являється на ваших екранах. Також ви можете поставити своє питання учасникам дебатів. О 18:45 ми відкриємо лінії для телефонних дзвінків, а вже зараз можете писати на наш номер вайберу. Усі питання обов'язково озвучимо нашим гостям. А ще за нашими правилами питання можуть ставити один одному і учасники дебатів. Отож, розпочнемо саме з передвиборчих програм кандидатів і їх неоднозначних пунктів. Євген, розпочни, мабуть, ти. Що викликає питання в тебе в першу чергу? Ну, давайте розпочнемо з цікавих пунктів, які прописані у передвиборчій програмі пана Бойка. Юрій Бойко обіцяє скасувати медичну і пенсійну реформи. Якщо ви пропонуєте натомість, і чи не вважаєте, що все, що зараз намагаються зробити, покращити медицину, просто зведеться до нуля? Доброго вечора, щиро дякую за запитання. Я хочу сказати, що програма Юрія Бойка, вона є дійсно збалансованою. Ця людина їздить по країні і слухає наших людей, які до нього звертаються з певними проблемами. Коли ви говорите про реформу в медицині, згадайте, буквально 3 роки назад, коли нам про неї розповідали, йшла мова про те, що вона буде фінансуватися щонайменше на 5% ВВП. Тоді це дійсно реформа може мати на успіх, тому що міжнародні, скажімо так, інститути кажуть, що якщо медицина фінансується менше, ніж на 5%, вона знищується. На сьогоднішній день наша медицина фінансується лише на 2% ВВП від раніше обіцяних 5%. Тому це говорить про те, що реформа не носить характер виключно скорочення фінансових видатків на сферу медицини. А це призводить до скорочення працівників, до скорочення самих медичних закладів. І це жодним чином не допомагає нашій медицині розвиватися, а людям отримувати якісну медичну допомогу. Вона дорожчає, а держава, на жаль, не забезпечує якісне надання медичних послуг. Дякуємо, одна хвилина. Аню, чи є у Владислава певне уточнююче питання до Романа? Так, можливо, дійсно, у вас виникли... По медицинской реформе. Так. Добрый вечер, студия. Хочу сказать спасибо за приглашение. Конечно, есть. Мы должны понимать, что медицина – это самое главное, ну, это должно быть качество. Идея реформы, которая сегодня медицина, это идут не... за человеком идут деньги. И мы видим, что уже первые результаты есть, когда подписываются договора с семейным врачом. Мы видим, что уже в объединенных территориальных громадах открываются амбулатории современные. Естественно, что это не может сразу везде появиться, но уже первые есть... Есть уже мобильные у нас и медицинские транспортные средства, которые могут в оптимальные сроки доезжать до пациента и предоставлять качественную медицинскую помощь. Мы должны понимать, что если мы стремимся на количество, мы должны уходить на качество, так как это есть в странах Европы, так как это есть в развитых вообще странах мира. Так, Владислав, одна хвилина, и переходимо, власне, до передвиборчих пунктів з програми Петра Порошенко. Ось таке цікаве. Продовжити роботу над поновленням територіальної цілісності і повернення окупованих територій політико-дипломатичним шляхом. Чи, власне, означає це, що ми будемо домовлятися з Росією у випадку перемоги Петра Порошенка, ну, ось такими лояльними методами?
Я думаю, договариваться нам пока нет у нас предмет этого договора. Во-первых, потому что договариваться с Российской Федерацией, которая уже 5 лет ведет войну и никаких шагов, и договариваться о сдаче территории точно это не предмет нашей договоренности. Мы будем, скорее всего, опять усиливать поддержку, чтобы была поддержка Запада, усиливать санкции. И, наверное, именно в дипломатическим путем это именно то, что мы будем дальше развивать наше сотрудничество с Западом и тем самым показывать Российской Федерации, что у нас есть поддержка, и что если и как какой-то мы выйдем на какой-то договор, то договор буде обов'язково з возвратом Криму і Донецька, і Донбаса. Так, Романе, отже, чи є у вас питання щодо цього пункту, чи погоджуєтеся ви з такими кроками? Дякую. Я категорично не погоджуюсь з пунктом, коли йде мова про ескалацію військового конфлікту. Нам і наші партнери західні, і Сполучені Штати Америки сказали, що вирішити конфлікт на Донбасі можливо лише шляхом переговорів. Ми не маємо можливості на сьогоднішній день продовжувати війну, щоб помирали наші воїни, і жодна війна не варта людського життя. Тому наш кандидат в своїй програмі пропонує дійсно поновлення і, скажімо так, реанімацію мінських домовленостей, спілкування з усіма учасниками конфлікту. Це прямі переговори абсолютно з усіма і лише дипломатичним шляхом. Але хочу зауважити, що Україна має виходити в першу чергу з особистих інтересів. Мова про переговори і, скажімо так, ключові пункти, здачу територій або, скажімо так, якісь інші в принципі, не йдеться. Тобто ми дійсно враховуємо, що Крим, Донбас – це є частина нашої країни, і ми її в житті не віддамо. Але для того, щоб зупинити смерть на території нашої держави серед людей, які зараз воюють на Донбасі, потрібно сідати за круглий стіл. Такі є досвіди в історії, коли йшла війна багато років, але в результаті люди домовлялись. Дякую. Владислава, є у вас репліка або уточнююче питання? Так, звісно, є. Ми садились в мінські переговори, в тому числі був круглий стіл. И мы увидели вот на сегодня, что это неэффективный инструмент. Поэтому вот в таком формате, я думаю, этот вопрос не будет решаться. І ще один пункт, не менш цікавий – відновити рівень життя і почати боротьбу з бідністю, зробивши Україну одним з лідерів аграрного та IT-секторів, транспортним хабом Східної Європи і одним з найбільш відвідуваних європейських держав. Ось цей пункт – відновити рівень життя і почати боротьбу з бідністю. Яким саме шляхом? Можна сказати, що програма президента дуже присматривала 4 блоки питань. Економічний блок дуже важливий, тому що ми розуміємо, що 4 роки війни вже істощили наші ресурси, і нам потрібно не то, чтобы восстановить экономику, а ее улучшать. И как раз вот эти 5 сфер, где Петр Порошенко делает, акцентирует на них, это те сферы, которые мы видим, что они приоритетны для Украины, потому что, во-первых, у нас есть ресурсная база для этого, у нас есть люди, которые, у нас есть уже какая-то основа для этого. Ну, начнем с первой сферы. Это сфера аграрного сектора. Аграрный сектор имеется в виду, что мы будем не продавать сырье, а мы будем создавать предприятия, которые будут перерабатывать это сырье, и уже качественная продукция будет идти на импорт. И мы понимаем, что численность населения увеличивается, и Украина очень плодородная земля. Естественно, что здесь еще вопрос есть, связанный с рынком земли, открытием рынка земли. Но вот момент того, что нужно перерабатывать, а не продавать сырье, это акцентирует внимание. Второе – это IT-технологии. Естественно, что мы уже в цифровой эпохе. Мы знаем, что Украина одна из компьютеризированных стран, интернизированных стран вообще в мире. Наши IT-специалисты, к сожалению, многие уезжают работать за границу. И IT-технологии – это одни из самых передовых технологий. Это, по сути, сегодня архитекторы и как инженеры этого мира современного. И развивать IT-компании просто не то, что необходимо, это перспектива, это большая перспектива. Владислава, одна хвилина. Отже, Романе, чи є що відповісти вам? Я хотів би задати коротеньке питання. Я хотів би попросити вас, шановні ведучі, трішки більше часу приділяти одному питанню, оскільки є запитання, і хотілося б хоча б якийсь діалог з моїм опонентом. Ну, що стосується останнього, так? Я хотів запитатись коротке питання. Скажіть, будь ласка, пане Владислав, чи знаєте ви, коли був останній перепис населення в нашій державі? Если не ошибаюсь, с начала 2000 года, 2001-2003, я точно сейчас цифру не помню, но перепись была давно. И это очень плохо, потому что мы должны знать, сколько у нас есть сегодня на сегодня количество населения. Вот. Но какое это отношение имеет именно к вопросу там, IT и
аграрного? Я дякую. Це має надзвичайно велике відношення, тому що ми говоримо з вами про аграрну країну, ви говорите, що кількість населення в Україні збільшується. Насправді, останній перепис населення був в 2001 році, який не проводився з цього дня, і до сьогодні ми не знаємо, скільки живе в Україні людей, і чи дійсно правильно розраховується бюджет на кожну людину в нашій країні. Коли ви говорите, що люди їдуть за кордон, і це, на жаль, це є результат політики держави, тому що держава не задовольняє потреби населення, а країна, про яку ви говорите, аграрну, вона перетворилась в сировинну країну, тому що ми не переробляємо продукт і не робимо його таким конкурентоспроможним для світу. Тому сьогодні, коли ми говоримо, що ми будемо робити, потрібно чуть-чуть подивитись назад, на ті 5 років назад, коли діючий президент балотувався і дуже багато нам обіцяв. І в результаті сьогодні що ми маємо? Чи створені ці підприємства? Тому що говорити, що ми будемо, так може кожен. А треба сказати по факту, чи є ці підприємства, чи ми лише відправляємо наше зерно і іншу сировину за кордон, де її обробляють, і потім в нашу ж країну привозять продукти. Питання зрозуміло, одна хвилина, Владислава. Да, ну, во-первых, хочу ответить, что мы не превратились в сырьевую страну, мы были сырьевой страной, а мы хотим превратиться как раз в страну, которая будет производить продукцию. Во-вторых, то, что наши сегодняшние граждане имеют право выбора работать, например, за границей, да, где есть другие условия, это хорошо. Мы не живем в Советском Союзе, где у нас закрытый забор, и вот только здесь работаете, и вам платят нищенские зарплаты. Это, кстати, стимул для нашего внутреннего рынка предпринимателей, чтобы они повышали заработную плату. Я вам скажу, что вот этот вопрос, на этом спекулировать не надо, потому что и в странах Европы, например, той же Балтии, многие работают в Скандинавии. Те же поляки работают многие в Германии. Вообще, трудовая миграция — это нормальное явление для глобализационного мира. Для мира, где открыты границы, а не как Советский Союз, что вот мы работаем только здесь и все. Дякую. Роман, а є що додати? Я хочу сказати, що безперечно, вільне пересування громадян по світу – це найкраще, що може бути, але ми маємо зрозуміти причини, чому наші найкращі розуми їдуть в інші країни. Тому що там платять великі заробітні платні. І коли ми з вами говоримо про, скажімо так, те, що відбувається в країні, у мене до вас є дуже цікаве питання. Ось я відкрив бюджет 2019 року, за який голосував і той депутат пан Гончаренко, на якого ви працюєте. Там йде мова про наступне, що прожитковий мінімум в нашій країні складає 1853 гривні. От в мене до вас запитання, як до представника, скажімо так, цієї політичної сили, як на сьогоднішній день прожити на цей прожитковий мінімум? Я отвечу на вопрос, во-первых, не на работу, а с работой с Алексеем Гончаренко. Мы одна команда, у нас нету каких-то там таких, как у других, может быть, командах отношений. У нас одна команда, мы работаем все на одну идею, на одну цель. По поводу минимальной зарплаты. Эта зарплата не берется из воздуха. Есть инфляция, есть какие-то показатели экономические, которые вкладываются в бюджет. Мы сегодня можем людям пообещать хоть 10 тысяч гривен минимальную зарплату. Но она должна быть на чем-то основана, она не должна потом впоследствии вывести нас на какой-то кризис вывести. Поэтому, естественно, что хочется, чтобы эта зарплата была как можно больше, как можно выше. Потому что мы понимаем, что есть нагрузка бюджетная. И эта цифра, я еще раз повторяю, она не берется с воздуха. И сегодня, к сожалению, да, у нас есть определенный уровень инфляции. Я вам скажу так, за последние 3 года экономика уже стабилизировалась. Мы видим, что гривна уже укрепляется. То есть в банковской сфере мы видим, что практически у нас уже нет таких частных, да, банков, которые могли бы монополизировать нашу систему. И это очень важно, потому что стабильность банковской системы — это, как правило, кредиты, это, как правило, донор финансовый, это, по сути, кровь нашего финансового организма. Владислав, одна хвилина. Нагадую вам відповідь вашого опонента Романа. Що можете додати до цього? Дуже дякую. Ви знаєте, Владислав, ви плутаєте трішки речі. Мінімальна заробітна платня складає 4173, а прожитковий мінімум 1853. Прожитковий мінімум – це мінімум грошей, які необхідно для того, щоб людина прожила місяць. І те, що ви говорите про банки, про економіку, це все дуже гарно, це все не відповідає дійсності, але ви, напевно, живете в іншій реальності, це ваша справа. У мене конкретне питання, на яке ви чомусь не відповідаєте. Як прожити на 1853 гривні людині в Україні?
Я вам отвечу. Ну, по поводу, если вы хотите там сказать о тех, кто не обеспеченные люди, у которых минимальные... во-первых, у нас есть субсидии, система субсидий предусмотрена. Если мы будем брать, вот, например, этот отопительный сезон, то есть много государства покрыло расходы, и это как бы помогло людям выжить в такое сложное время. Мы понимаем, что на самом-то деле проблема сегодня еще в том, что нужно развивать такие отрасли, как энергосберегающие технологии, чтобы в дальнейшем коммунальные платежи были намного дешевле. Эта проблема есть и в странах Запада, там тоже люди экономят на коммунальных каких-то расходах, на коммунальном обслуживании. Вот. Но я еще раз говорю, что минимальное всегда есть какое-то экономическое обоснование, и не нужно обещать, как некоторые кандидаты, вот сегодня там 5 тысяч гривен, там 10 тысяч гривен раскидываются словами. Нужно всегда смотреть на реальный стан экономики, состояние экономики. Хотілося б почути щодо економічних аспектів з передвиборчої програми кандидата, інтереси якого представляє Роман Сенник. Ань, давай так зробимо. З цієї секунди ми відкриємо лінії для телефонних дзвінків наших глядачів. Зараз ви побачите номер на своїх екранах. Також нагадую, що ви можете надсилати повідомлення на номер Viber, який ви також бачитимете на своїх екранах. Тут, насправді, хотілося повернутися ще до тієї теми, якою ми торкнулися на початку нашого ефіру. Це військове питання. Ось Юрій Бойко обіцяє примирення з Росією і встановлення партнерських відносин з нею. Ось тут хотілося почути пояснення. Як же ми будемо миритися з Росією, яка вбила вже понад 10 тисяч українців? Дійсно, для нашої країни це надзвичайно важке питання. І, напевно, однозначну відповідь, як колись зробив наш гарант, і сказати, що закінчиться війна через 2 тижні, неможливо. І жоден кандидат на себе не візьме такої відповідальності, бо це зайшло за такі межі, що потрібно багато часу для врегулювання і для, скажімо так, знаходження компромісів. Але хочу сказати наступне. Наша країна і ті, хто будуть далі нашою країною, скажімо так, управляти, мають головне знати, що ми не маємо жодним разом здати національні інтереси. Ми повинні думати в першу чергу про нашу державу, про наші території, про наших громадян. Але у нас дійсно війна з Росією, і виключити, скажімо так, переговори з нею, а також за участі наших західних партнерів, неможливо. Юрій Бойко – це та людина, яку поважають і знають, як дійсно людину, менеджера, кризисного менеджера. Він за це був свого часу в 2004 році, отримав звання Героя України, тому що в свій час він навів лад в енергетичній сфері України і, в принципі, спас економіку. Тому його поважають і на Заході, і його поважають і на Сході, і я впевнений, що він міг би стати тим комунікатором між сторонами конфлікту і знайти спільну мову. Я розумію, це не питання завтрашнього дня, не післязавтра, але це питання має бути головне на порядку денному. І все, що відбувається в країні, має відбуватися навколо вирішення конфлікту на Донбасі. Коли... Дякую. Одна хвилина. Владислава, є у вас претензії до ось цього пункту програми пана Бойка щодо примирення з Росією? Есть у меня претензия. У меня претензия была в следующем вопросе к Роману. Роману, ну, это как вопрос и под вопрос. Первое, это как вы вот вообще как гражданин Украины, как политик, как украинец относитесь к тому, что у вас в команде сегодня, можно сказать, друг, доверенное лицо, кум, да, того человека, который сегодня руководит государством, который у нас убило, я поправлю, не 10 тысяч людей, а больше 13 тысяч уже, еще без вести пропавших больше. Вот. Вот это такой как бы моральный такой аспект вот этого вопроса. А второй еще, как бы, уже основной вопрос. Вот этот кум, я назову фамилию Медведчук, он у вас сегодня не просто член команды, он у вас сегодня возглавляет политсовет партии. И вопрос, за что ему такая была, во-первых, привилегия, потому что я как знаю, что он, у вас объединение состоит из партии «За жизнь» и партия «Оппозиционный блок», часть «Оппозиционного блока». Я знаю, что ни там он не участвовал в начале этой партии, то он только летом пришел за жизнь. То есть за что ему такая честь, почесть, что он вот стал сразу главой политсовета партии. И, естественно, не он ли станет, вот как вы говорите, тем кризис-менеджером в перемирении нашей Украины с, как говорится, Российской Федерацией? Так, давайте почуем ответ.
Дякую, Владислав. Ну, ми зараз обговорюємо нашого кандидата Юрія Бойка. Я не знаю його стосунки з тими людьми, яких ви зараз назвали. Я з ними не маю жодних відношень, тому якщо ви питаєте мене, то мене це абсолютно не цікавить. Юрій Анатолійович Бойко є саме висуванцем, його підтримує населення України і так само його підтримують різні політичні сили, в тому числі опозиційна платформа «За життя». Свого часу, дійсно, ви ж розумієте і бачите соціологічні опитування, що в нашій країні немає жодного кандидата, якого підтримали більше, ніж на 20%. Це говорить про те, що в країні настав час об'єднання. І Юрій Анатолійович свого часу запропонував це об'єднання, в яке в тому числі увійшла партія «За життя». І сьогодні це є опозиційна платформа, яка і до сьогодні закликає усіх здоровомислящих людей приєднуватись для того, щоб не було війни, тобто не розпалювати війну політичну між виборцями, а об'єднати їх всіх навколо однієї людини. Тому я враховую, що ми з вами зараз займаємося трішки більше маніпуляцією, ніж думаємо про майбутнє нашої країни. Одна хвилина. Дякую. Так, Владислава, будь ласка, репліка. Ну, то, що Роман, як представник партії, не знает и не интересуется, кто у него полицвет. Это, конечно, его уже дело. Вот. Но вот по поводу объединения, меня этот вопрос вообще поражает, потому что Роман сегодня представляет ту политическую силу, которая вот говорит, что мы хотим объединить Украину. Ну, давайте начнем с того, вы сначала хотя бы сами бы объединились, потому что вы сейчас разъединились, у вас практически сегодняшний вот избиратель Одессы, там области, не знаю кто, он, ну, какая у вас сейчас, вот кто из вас уже оппозиционер? Либо это оппозиционный блок, либо это оппозиционная платформа «За жизнь», либо это наши. То есть, знаете, вы сначала должны сами объединиться, чтобы потом еще кого-то объединять. И еще, как бы, уточню здесь вопросы. Я думаю, что я не знаю суть вашего конфликта, но, наверное, у вас больше интереса не Украина, а дележки каких-то политических амбиций ваших лидеров, ну или, может, борьба за деньги Кремля. Я не знаю. Это как бы гипотеза, предположение. Так, почему відповідь, Роман? Если дозволите, я хочу відповісти. Владислав, я обрався депутатом обласної ради від політичної партії «Опозиційний блок». Я не є членом партії «За життя» і не є членом партії «Опозиційна платформа за життя». Тому я не маю відношення до політичної ради цієї партії, і ви краще готуйтесь до таких питань, тому що мені здається, у нас є більш важливіші теми, які варто було б сьогодні проговорити. Ось, і я хочу сказати наступне. Ви знаєте, в будь-якій партії є ситуації, коли деякі, скажімо так, члени цієї партії йдуть співпрацювати з владою. Так відбувається, це абсолютно в нашій країні часто зустрічаються такі процеси, тому в опозиційному блоці відбулася аналогічна ситуація, і тому відбулись певні зміни. Назва партії – це не є, скажімо так, показником, що це є опозиція. Насправді, людина, яка дійсно своїми справами показує, що вона опозиція до влади, це і є справжня опозиція. Юрій Бойко – це людина, яка всі ці роки була в опозиції до Петра Олексійовича Порошенка і, в принципі, до всієї коаліції, яка існує зараз в Верховній Раді. Дякуємо. У нас є дзвінок глядача. Вітаємо, як вас звати? Яке у вас питання до одного з представників того чи іншого кандидата, або, можливо, до обох? Добрый вечер, Владимир говорит. У меня вопрос к Роман, как его? О, Роман? Сеник, Роман Сеник. Роман Сеник. Скажите, пожалуйста, вот вы лично знаете Бойко, Шуфрича, Вилкула, Скорика, членов оппозиции? Почему вы так стоите за Бойко? Кто такой Бойко? Где он был, когда Янукович творил чудеса с Украиной и продавал его? А вы от его имени говорите «Украина за Бойко». Какая Украина за Бойко? Кто вам эту такую вещь сказал? А? Дякуємо, питання зрозуміле. Будь ласка, відповідь. Дякую. Я не говорю від імені всієї країни. Я говорю, що Юрій Анатолійович має підтримку людей, які висловили її на попередніх парламентських виборах, коли у нас була підтримка і наша фракція в Верховній Раді отримала
представництво депутатів. Я ні в якому випадку не хочу розповідати про те, що його підтримує вся країна. Це покажуть результати президентських виборів. Я знаю особисто Юрія Анатолійовича Бойка, я знаю особисто Миколу Скорика і інших депутатів опозиційного блоку. І можу сказати так, це люди, які є послідовні в своїх, скажімо так, думках, своїх діях. І я, як член цієї команди, також є послідовним і враховую, що людина, яка посвятила 18 років підприємству і почала працювати з звичайного спеціаліста і доробилася до керівника цього підприємства, має всі права і може спробувати себе як президент України і зможе спробувати дійсно навести лад в цій країні. Дякуємо за відповідь. Давайте тепер так. Ви можете ставити питання одне одному, хоча ви вже почали до дзвінка глядача, але тут хотілося б, ви ставили питання саме по програмам тих кандидатів, які ви сьогодні представляєте. Давайте почнемо з вас, Романе, ваше питання Владиславу Копиткову. Дякую. Я хотів би повернутися до самого першого питання, з якого ми почали, це медична реформа. Для нашої країни, яка живе в правовій, скажімо так, правовому стані, відбувається дуже цікава така загадка, чому на сьогоднішній день Міністерство охорони здоров'я займає людина на посаді виконуючої обов'язки. От, Владислав, ви є, скажімо так, представником влади. Скажіть, будь ласка, може ви знаєте відповідь на це питання, чому в нашій країні більше, вже, мені здається, скільки, 2 чи 3 років Міністерством охорони здоров'я виконує обов'язки, тобто людина виконує обов'язки. Ви їй не довіряєте? Чи, можливо, термін, скажімо так, її, як то кажуть, іспитательного срока. Він пройшов, чи чому? Тобто... Питання зрозуміло, давайте почуємо, Владислав. Давайте, для того, щоб ми понимали компетенцию президента, как мы все-таки мы говорим о выборах президента, да, и компетенцию премьер-министра. Если мы понимаем, мы сегодня живем в парламентско-президентской республике, да, и вот, кстати, вот первая часть программы кандидата Петра Порошенко как раз направлена именно на его главную компетенцию, это внешнеполитическая деятельность. По поводу назначения министров, по поводу проведения реформ, конечно, глава государства, он должен следить за этими всеми, он должен содействовать в этом всем, но это по большей счете компетенция непосредственно премьер-министра, Кабмина, как управленцев. Поэтому какие там есть кадровые решения, это в том числе тоже ответственность на кабинете министров. Президент, в первую очередь, как глава государства, должен заниматься внешнеполитическими вопросами и вопросами оборонного характера. Дякуємо вам. Зустрічне питання. Чи є у вас до Романа? Да, у меня есть вопрос. Вы очень часто спекулируете на теме языковом вопросе. И у вас там, я знаю, у Бойко есть такой отдельный пункт. Это чтобы 10 лет, на протяжении 10 лет в школах, я не знаю, каких школах вы имеете в виду, общеобразовательных, либо высших школах, обучение происходило на языке меньшинств, либо региональном языке. Вот что, как вы можете вообще прокомментировать данный пункт? Дивіться, відповідь на це питання ми зараз почуємо, але перед цим почуємо думку нашого спочатку телеглядача. Відповідь Романа. Аню, давай відповідь Романа, потім дзвінок глядача. Одна хвилина. Владислав, я вам відповім так. По-перше, ви дуже погано читали програму Юрія Анатолійовича Бойка. По-друге, вам не здається дивним, що ви, представник блоку Петра Порошенка, розмовляєте російською, а я, представник опозиційного блоку, розмовляю українською? Це говорить про те, шановний колега, що наша політична, наш кандидат Юрій Бойко виступає лише за те, щоб Конституція в плані використання мов була абсолютно, рівно до всіх жителів нашої країни. Не більше, не менше. Дякуємо. Тепер чуємо глядача. Вітаємо. Як звати? Яке питання у вас? Добрий вечір. Мене слышно? Так, звичайно. Да, можна говорити, да? Скажіть, будь ласка, я к обоим учасникам, вашим гостям обращаюсь. Вот мы все одесситы, и вы сейчас рассказываете о том, что нужно голосовать или за Бойко, или за Порошенко. Ну скажите мне, пожалуйста, представители этих партий, что вы сделали в Одессе для того, чтобы сохранить нашу красавицу Одессу? Одесса просто гибнет на наших глазах, понимаете? Я одесситка в третьем поколении.
рубятся деревья, уничтожаются животные. Значит, наши предки оставили такую красивую историческую Одессу, которой гордится весь мир, которой Одессу знает весь мир. И вот вы, правящие, я не могу сказать, что больше правящие, но все равно вы представляете, вы партию, у вас есть люди, которые могут пойти и спасать. И вы бы своим примером сказали, вот мы, на примере нашей Одессы, которой мы все одесситы, что-то сделали тут, понимаете? И тогда вы имеете право претендовать на то, что вы делаете в стране. Вот тут, регионально. Но вы же никто, ни вы, которые поддерживаете Труханова, ни вы, которые молчите, ничего не сделали. Вам не с чем идти. Вы сейчас обсуждаете какие-то... Ну, оно все важно. Ну, мене інтересує Одеса моя, розумієте, мій город. Спасибо. Дякуємо вам. Давайте почуємо репліку від Владислава. Так. Що можете відповісти? По-перше, тому чому я розмовляю російською мовою, тому що в мене є повага до одеської аудиторії. Я знаю, що більшість одеситів розмовляє російською мовою. І тому поэтому буду говорити на русском языке. І весь заметили, даже вопросы будуть на русском языке в основному. Естественно, що нужно розвивати державну мову, українську мову, особливо в закладах дошкільної та закладах вищої освіти. По поводу того, что почему Одесса? Ну, во-первых, Петр Порошенко, главная заслуга, то, что у нас сегодня здесь мир, мир в Одессе. В Одессе у нас нет войны, у нас нет разрушений. Второе, по поводу развития именно нашего региона, президент Петр Порошенко уделяет большое внимание, мы это можем видеть потому, сколько раз он бывает в нашем регионе. Есть пункт отдельный, это развитие Украины как транспортного хаба европейского. Мы понимаем, что наш регион является большой таким территорией, логистика, где проходят, заходят судно по морю, где идет грузы на Молдову, на страны Западной Европы. Поэтому развитие именно вот этой отрасли в нашем регионе – это большой потенциал для потом экономического развития нашего региона. И нужно, и безусловно, что глава государства должен уделять внимание именно региональному развитию. Я знаю, что завтра как раз будет у нас форум проходить, и этот форум будет как раз посвящен региональному развитию. Отже, Романе, що можете відповісти на це, що, власне, ваша особа, яку ви представляєте, зробила для Одеси? Ну, тут, власне, було питання від глядачки. Я розумію, що особисто ось Романа зробив для того, аби розвивати Одесу. Ви знаєте, я думаю, оскільки наша тема – це все ж таки програми і кандидати, ми не будемо розвивати. Але давайте поважати наших глядачів, відповідати. Я відповім. Ви знаєте, мені здається, якщо подивитись телебачення і інтернет, ви не знайдете жодної новини про те, що у представника сьогоднішньої влади спалили будинок, спалили автомобіль, спалили підприємство або когось побили, комусь зламали 6 ребер. Саме нашій команді опозиційного блоку, яка працює в Одесі, яка відстоює інтереси жителів міста і чітко давить на ті больові точки корупційні тої влади, яка зараз є в Україні. Саме за це ми і заплатили. Наш колега Комаров зламали 6 ребер йому за його політичну позицію. Нашим колегам спалили автомобілі, нашій колезі в Ширяєво спалили будинок. І це говорить про те, що ми намагаємося боротися з цією владою. Але голова, то риба гниє з голови. І коли в країні є тотальний тиск на опозицію, тотальний тиск на свободу слова, ви знаєте, надзвичайно важко з цим боротися. І ми намагаємося достукатись до вашого розуму, щоб ви зрозуміли, що насправді відбувається і в країні. І саме 31 березня ви маєте зробити цей вибір. Так, то належно без агітації. Так, без агітації. Жити далі так, чи можливо щось зміняти. І тим не менше, ви не відповіли на питання глядачки, ну добре. Що стосується моєї роботи? Вже немає часу, давайте йдемо далі. Дякую. А тепер ваше питання, Владиславу Копуткову. Дякую. У мене, ви знаєте, ну, глобальні питання, які турбують, напевно, все населення. Свого часу наш гарант обіцяв, що він поборить корупцію в нашій країні. За цей період ми бачили дуже багато підозр і досить таких голосних заяв і обвинувачень до різних, навіть до діючих кандидатів президента, таких як пан Насіров, обвинувачень, які, напевно, мали потягти за собою якусь реакцію. У мене до вас, пане Владислав, таке запитання. Скажіть, будь ласка, за 5 років скільки корупціонерів, які вкрали більше, ніж 1 мільйон доларів в Україні, сіли за грати?
Давайте я еще уточню по поводу политических, вы там говорите, там расправ. Ну, во-первых, это ваша точка зрения, что это по политическим мотивам. Вы докажите, а потом будете уже говорить, кто там и как ваших там активистов, да, нападал, избивал, изжигал что-то у вас. То есть это лично ваша точка зрения, так понимаю. Политический мотив, это надо доказать, чтобы политические мотивы какие-то. Второе, по поводу коррупции, коррупционеров. Именно Петр Порошенко, один из первых, который был инициатором антикоррупционной реформы, один из первых, которые при его сегодняшней каденции были созданы новые эти органы НАБУ, САП, и сегодня мы знаем уже ДБР, тоже Державное бюро расследований. Государственное бюро расследований уже начинает работать, и я надеюсь, что этот орган, он как раз тот орган, который и будет заниматься, понимаете, у нас было очень слабое вот в этой цепочке именно следствие, страдало следствие, и очень были обвинения, но доказательной базы не хватает. Если мы будем идти не по правовому государству, да, вот как вы говорите, что вот надо нам вот для людей, что кого-то вот казнить, наказать, ну поймите, да, мы живем в правовом государстве, если есть человек, если его обвиняют в каком-то коррупционном действии, должна быть доказана его вина. Если вина не доказана, это не значит, что нужно его политически, да, репрессировать и его посадить. Нет, это не это государство, где не будет работать правовая судебная система. Мы должны понимать, что нам сегодня, да, следствие у нас хромает. Это действительно, это потому что идет перезапуск создания новых органов. Я думаю, что тот орган, который как раз я там что сказал, что ДБР начал работать, именно покажет компетенцию свою, и многие дела, которые сьогодні є, вони будуть доказані, і корупціонери будуть посаджені. Давайте зустрічне питання до Романа, власне. Ні. Я хочу відповісти, тому що це так смішно виглядає, знаєте, пане Владислав, слухаючи вас, можна сказати, що у нас в країні нема корупціонерів, ніхто країну не грабує і нема кого саджати. Коли ви кажете, що у нас слідство хромає, то я вам хочу показати цей самий бюджет, ось він в мене в руках. Тільки на 18 і 19 роки на Міністерство внутрішніх справ виділилось більше 150 мільярдів гривень. На прокуратуру 15 мільярдів, Національну поліцію 60 мільярдів, СБУ майже 20 мільярдів і так далі, і так далі. Скажіть мені, будь ласка, як казав один ваш керівник, яких вам реформ не вистачає? Я відповідаю на це. Можна, так? Я отвечу на этот вопрос. Еще раз говорю, что сегодня мы создали эти новые органы. Эти новые органы должны пройти апробацию. Должна быть проведена кадровая политика. Эти органы, вы поймите, да, за 3 года, за 4 года невозможно запустить, обновить полностью всю судебную систему. У нас мы знаем, что есть проблемы еще с судебной системой. Это, кстати, это вот достояние, то, что нам перешло как раз от тех людей, от того, кого говорите, кто был вице-премьером при Януковиче, нашем беглом президенте. Поэтому вот этим достоянием мы сейчас перезапускаем и потихоньку делаем новую систему. Это сразу все не будет работать. Но идти по вашему пути, что вот у нас, у нас есть коррупционеры. Мы одна из первых политических партий, которая вообще начала снимать депутатские мандаты, которые были неприкосновены когда-то, если я вам так на минуточку напомню. Вот. И я вам скажу, что задача сегодня не осудить человека просто так, не по политическим преступлениям, а чтобы его вина была действительно доказана. Только тогда он должен нести наказання. Дозвольте відреагувати. Владислав, дві речі. По-перше, уважно слідкуйте за діяльністю вашого керівника. Ваш ж кандидат в президенти 5 років назад сказав на одному з мітингів, наскільки мені відомо, реформи робляться або швидко, або вони не робляться ніколи. 5 років, вибачте мене. Ну, хоча б одного корупціонера могли б посадити за грати. І друге питання. Це стосується саме ситуації, про яку ви говорили. Неможливо, щоб в країні, в якій є, скажімо так, фінансування, є повна вертикаль влади, нічого не розслідувалось. Ви розумієте, ви розказуєте людям байки, і люди дивляться і не розуміють вас. Ну чого вам бракує? Ви забрали всі кошти в народу, які є, ви створили антикорупційну прокуратуру, ціле національне бюро, ви вже навіть на 5-й рік дійшли до суду, І до сих пір нікого не посадили. І ваш же ж президент в Верховній Раді каже, давайте, оце щодо недоторканності, давайте знімемо з депутатів недоторканність, але з наступного скликання. Ну не плюєте ви людям в очі, скажіть, будь ласка. Давайте я відповім.
Так, будь ласка. Я отвечу на вопрос по поводу помощником депутата, которого я являюсь. Он как раз всегда голосовал за снятие депутатской неприкосновенности и всегда продвигал этот вопрос. Это так вам скажу. По поводу того, что у нас эпоха работы с ДВАТИ, если мы будем жить, да, временами Януковича, какая там была система, если заказали, да, и нужно было осудить, то, поверьте, мы строим европейское правовое государство. Поэтому мы знаем, что есть большая проблема с коррупцией. Но это не говорит о том, что мы должны всех безосновательно, без доказательной базы, в несудебном порядке, да, там, звонками, президент будет звонить, там, говорить суде, того нужно посадить. Нет, это неправильный путь, и надо все-таки, наверное, работать, чтобы наши органы были компетентны, чтобы они действительно соответствовали, чтобы не работали только в рамках закона. А то, что вы предлагаете сегодня, это, опять же, популизм и манипуляция. А я перепрошую, пане Владиславе, а що я пропоную? Ну, тут, мабуть, цікаво було б дізнатися, власне, дійсно, що пропонує кандидат Юрій Бойко щодо боротьби з корупцією. І судебної системи. Ну, дякую. Якщо вас цікавить цей пункт програми Юрія Анатолійовича, я вам відповім. По-перше, суд має працювати справедливо і не відстоювати інтереси певних бізнесменів, олігархів, а, звичайно, правду для людей. Коли ми з вами говорили про суди, так, згадайте, якщо, може, ви, пане Владислав, знаєте, може, і не знаєте, ким призначаються всі судді в Україні? Останній підпис під призначенням судді ставить саме президент України. Скажіть, будь ласка, який суддя, якого призначає президент, буде справедливо судити в Україні? Жоден. Потрібно міняти принципи підхід. У вас було 5 років для того, щоб щось змінити. Я не кажу, що Порошенко найгірший президент в країні за всю незалежність. Ні, він, напевно, зробив щось і добре, але на фоні останніх років воно так розмилило, що ми цього не бачимо. Але потрібно зробити певні висновки і сказати, що щось вийшло, але більшість не вийшло. Тому потрібно бути чесними перед людьми. А що стосується реформ, дійсно, вони потрібні. Наша країна, світ йде вперед. І найгірша біда в нашій країні – це корупція. Вона заполонила Дякую. Все. Дякую. Одна хвилина, давайте почуємо відповідь Владислава, будь ласка. Я от якраз і був чесний, тому я сказав, що слідство хромає, і ці органи потрібно, щоб вони були компетентні і краще працювали. Це було чесно. Я вам скажу, що чим займався президент, у нас йшла війна, і головна наша задача була – це все-таки відстояти свої території, да? А не здати їх, щоб далі війна не пішла в інші міста. І вопрос армії – це був один з пріоритетних вопросів, чим займався Петро Порошенко во время його каденції. Звісно, реформування нашої системи – це не те, що необхідно, це і требує наших міжнародних партнерів. Ну і саме головне – це наша має бути задача, тому що ми повинні розуміти, що ми її реформуємо, прежде всего, для себе. Но реформуємо ми не для екрану, да, не для людей, що от ми зараз кого-то там казнили, посадили. Ні, якщо ми реформуємо, ми повинні проводити це все на демократичних основах, і так, щоб це потім в дальнейшем роботою приносило свої плоди на годи вперед. Пане Владислав, ви торкнулись надзвичайно болючої для країни теми – це армія і це війна. Ви знаєте, коли ви кажете, що президент займався обороною країни, а в мене до вас питання. Буквально декілька днів назад в засобах масової інформації розгорівся конфлікт на рахунок корупції в оборонному секторі, де зв'язують напряму нашого президента з різними особами, які вкрали більше, ніж 250 мільйонів гривень. Як ви це прокоментуєте? Ви враховуєте, і я навіть бачив одне ток-шоу, один з кандидатів президента розповідав історію про те, що після капітального ремонту одного з БТРів хлопці зупинилися, бо він зламався. І вони загинули, тому що опинилися в зоні ураження. Скажіть, будь ласка, це ви називаєте, скажімо так, захистом українських кордонів і українських земель, коли нам з вами розказують на телебаченні байки, а за нашими спинами, за нашими очима грабують цю саму армію? Давайте я отвечу по пунктам. Первое, по поводу этого расследования, ну, кроме официальной позиции государства, которое говорит о том, что все, кто действительно если были приучастны к этим хищениям, они будут понесены ответственность, если их вина будет доказана. А по поводу самого расследования, если вы там будете внимательно посмотреть это расследование, то первое, вот мне, как даже вот человеку, не партийному, просто гражданину Украины, интересно, это источник, откуда было взяты данные. Второе, вы, наверное, видели, что в основном это было
текстовой, да, какой-то, там не было голосов, не было съемок. То есть там нужно провести еще доказать, что это действительно были и чтобы это было, ну, не просто так, да, какие-то там сведения нам кто-то прислал на почту. И там даже фигурирует, я знаю, техника какая-то, БТР-72, которая вообще не существует, для нее запчасти какие-то, ее не существует просто физически, как я понимаю. Вот, поэтому по поводу этого расследования, и заметьте, как очень так оно совпало, что 23 числа Юлия Владимировна Тимошенко сказала, что там нужно посадить троих друзей президента. 24-го мы видим это расследование, а 25-го это же особо сегодня тоже кандидат президента, она говорит, что нужно импичмент президенту сделать. То есть не похоже на какую-то политическую такую технологию. И почему вот они 2 года вели это расследование, и только вот до выборов там вот нужно было это все сделать такой выброс и показать, что вот какие-то там были хищения. И еще один, но теперь момент очень важный. В 2014 году, Роман, если вы знаете, как у нас была армия, точнее, у нас ее не было, этой армии, и вы понимаете, что нам нужно было обороняться, нам нужно было воевать, нам нужно, чтобы у наших солдат была техника. И, естественно, даже Пашинский, по-моему, отвечая на интервью, это еще было года, по-моему, полтора-два назад, сказал, что, возможно, были такие пути контрабандные. Но это не говорит о том, что нам не нужно было, знаете, если, ну хорошо, не будет нас техники. Что, мы будем отдавать свои территории? То есть, знаете, здесь это. А по поводу этих данных лиц, против которых были расследования, это они, те, кто вели это расследование, журналисты, они должны это все отнести как доказательство. И тогда уже, когда будет действительно обвинение, эти люди должны понести наказание. То есть здесь президент четко сказал, что они все понесут наказание. Ми ще раз нагадуємо про регламент до 1 хвилини. Будь ласка, поважайте наші правила. Владислав, я хочу до вас звернутися і от послухайте, як це відбувається в інших країнах. От ми ж у нас європейський вектор, ми ж в Європу плануємо попасти. Так ось, згадайте деякі події недавні в Великобританії, той самий Брексіт, коли навіть якщо позиція певної людини не сприймається населенням, він йде в відставку. А якщо когось з європейських політиків обвинувачують навіть в корупції, то він просто, не дочікуючись суду, не дочікуючись певних, там, я не знаю, доказів, він просто бере і йде у відставку. Скажіть, будь ласка, чи не вважаєте ви, що крім Петра Олексійовича в країні, в принципі, ще є люди, які могли б замінити його на цій посаді? І чи не варто було б йому після таких звинувачень все ж таки піти у відставку і на рівні зі всіма, не використовуючи адмінресурс, не використовуючи бюджетні кошти, балотуватися з іншими кандидатами? Ну, это риторика вот как раз Юлии Владимировны Тимошенко о том, что тут у нас месяц до выборов, как бы люди сами сделают выбор, кто у нас должен быть дальнейший глава государства, а не сегодня будем решать, кому давать импичмент, кому не делать. Я знаю точно, что человек, который фигурировал, должен строиться, который фигурировал, это был заместитель Совета национальной безопасности и обороны, он на сегодня отстранен от своей деятельности до расследования, до вынесения какого-то именно обвинения по закону на основании доказательства, а не просто расследование, что там журналисты рассказали. Вот. Поэтому здесь говорит, что никто не понесет ответственности. Глава сразу еще сказал, что будет наказано, если будет доказана вина. Будь ласка, так. Владислав, ви знаєте, я розумію, що вам незручно відповідати на це питання, тому що, опинившись будь-інших на вашому місці, відповідати за дії влади за ці 5 років, ну, це підписати собі певний якийсь приговор. Я хочу вам сказати наступне. Ви знаєте, найважче і найболючіше питання, яке вже 5 років хвилює всіх, все населення країни, що ж відбулось у 2014 році на Майдані? Відбулась революція гідності, загинули люди. У вас 5 років виділялись неймовірні кошти на правоохоронні органи. У вас є прекрасна підтримка Заходу. Ви можете закликати і Сполучені Штати, і Німеччину, і інші країни, щоб вони надали вам спеціалістів, які б допомогли розслідувати ситуацію або, вибачте, трагедію, де загинула Небесна Сотня. Відповіжте мені на просте питання, чому за 5 років країна не знає тих, хто вбивав цих людей?
Ну, я вам, наверное, скажу, вы просто, может, детали не знаете, как сейчас идет следствие, 64 человека обвиняются, из них 44 человека, вот отвечу вам на вопрос, почему не могут привлечь ответственность, они просто находятся в Российской Федерации. Это вот, вот у вас в составе есть в команде человек, можете узнать о него, вот, где они находятся, и, может, он поможет нам их выдать, да, у Путина договориться с ними, чтобы их нам выдали, чтобы они понесли здесь наказание. 20 человек, они под следствием, и по ним идет дело, и будут выноситься приговоры. Это я вам так скажу, ну, по самому следствию. Естественно, что много доказательств, которые были во время этих событий, они были вовремя за команды, которая, во-первых, давала какие-то указы, распоряжения, тоже сейчас находится не в Украине, она находится у нас на территории страны-агрессора. Поэтому этот вопрос, понимаете, следствие, когда работает, оно должно работать с кем-то, и должны быть свидетели, должны быть обвиняемые. Если свидетели обвиняемые, большинство из них и те люди, которые давали приказы, сейчас находятся в стране агрессора, то о каком справедливом следствии может сегодня идти речь? Естественно, что хочется, чтобы все, кто имел отношение к этим расстрелам, были притянуты к ответственности. Привлечены. Так, дивіться, у нас залишається 2 хвилини, зараз буде репліка Романа, і потім ми покажемо одну фотографію. Хотіла би прокоментували і ви, Романе, і ви, Владислав, і ваша зараз репліка на слова Владислава. Дякую. Ви знаєте, Владислав, мені не цікаво з вами спілкуватися, оскільки ви не даєте жодної конкретної відповіді на мої конкретні питання. Ви демонструєте абсолютну аморфність, бездіяльність і, скажімо так, беззаконність цієї влади, яка при наявності абсолютно всіх ресурсів не може розслідувати таку трагедію, як події Небесної Сотні і 2 травня в Одесі. Розмова про те, що не може бути об'єктивним слідством, я вас ще раз питаю, яких вам реформ не вистачає? Чи вам не вистачає підтримки Заходу? Чи вам не вистачає взаємодії з правоохоронними органами, з громадськими організаціями, зі всіма, хто там був? Ви кажете, що вони, хтось там знаходиться в Російській Федерації, а ті, хто знаходяться в Україні, чи де інше? Ви хоч когось посадили за грати за ці всі події, чи ні? Мені чесно, я розумію, що ви не дасте відповідь, ви будете намагатися якось від цього відійти, але я вам чесно рекомендую, все ж таки, коли ви йдете на такі дебати, ви думаєте про те, що ви говорите. Так, ми покажемо фотографію, яку знайшли. Євген, давай все ж таки дамо можливість коротку репліку вставити. Так, ну і зараз ми бачимо ось фотографію. На ній присутні і Роман, і ви, Владислав. Розкажіть, що там відбувалося. Так, це ви. Це ви, Романе. Так. Не впізнав себе. Так, я можу прокоментувати дуже спокійно, якщо дозволите. Так? Давайте, ви будь-яку. Я, крім Владислава, бачу ще дуже багато там рідних і близьких до мене людей. Це є колектив професійно-технічного ліцею. Це відбулося в період, коли в рамках ганебної реформи децентралізації всі професійно-технічні училища, які відносились до місць обласного значення, перейшли на фінансування саме цих міських бюджетів. І тоді саме місто Теплодар і ліцей опинився в надзвичайно скрутному становищі, тому що місцевий бюджет був дотаційним і не мав можливості їх фінансувати. І тоді це, до речі, то, що я стою зліва, це я спілкуюсь з колективом. Я приїхав разом з ними. Ми разом мітингували, і ви можете навіть знайти цих людей. Вони досі працюють в місті Теплодарі. Ми тоді добились до того, що Кабінет міністрів України, я не пам'ятаю, хто тоді його, чи Яценюк, по-моєму, возглавляв, видав постанову окрему, в якій саме місту Теплодар, саме професійному ліцею з державного бюджету були додані кошти. Що там робив пан Владислав, я, чесно кажучи, не знаю, тому зараз що... Зараз запитаємо, хвилина і коротка відповідь Владислава. Да, на самом деле там не как раз не выделялись, и вот оппозиционный блок, представителем которого является Роман Сенник сегодня, они имитировали там эту работу, они представляли какие-то свои там корыстные интересы вот во время сессии, и как раз не открывали сессию, чтобы был рассмотрен этот вопрос. Вот, поэтому Роман, кстати, вышел, он не был с этими людьми, которые, в том числе и мы, молодежь, поддерживали этот вопрос, наше молодежное крыло, вот, и он вышел к нам, поэтому то, что он там стоял с ними, это он обманывает вот сейчас одесситов.
Ви знаєте, я перепрошую, от, шановний пане Владислав, я завтра особисто їду в Теплодар і находжу весь цей колектив і прошу записати вам відеозвернення, щоб ви знали правду, тому що байки, які ви розказуєте, ви там появилися один раз, а ми з цими людьми перекривали Одесу-Рені, ми з цими людьми їздили до Міністерства освіти України, ми з цими людьми їздили і блокували роботу Саакашвілі в палатки, потім ми були в кабінеті Радковського заступника обласної ради, потім ми були в пані Маріни Зінченко. Ми цю війну пройшли і добились того, щоб ліцей отримав ці гроші. А те, що ви розказуєте, я вам докажу, що ви брешете, тому дякую вам. Так, панове, у нас немає часу. Ань, давай підведемо підсумки нашого інтерактиву. Кому ж сьогодні повірили наші глядачі? Ну, ми бачимо, що Владиславу Копиткову віддали 20% голосів, а Роману Сеннику, відповідно, 80%. Ага, сьогодні удача, значить, на боці Романа Сенека. Ну, я щиро дякую телеглядачам за те, що так високо оцінили. Я чесно скажу останнє, якщо дозволите. Так, наша країна не має права на помилку. Ми маємо зробити все, щоб наступні 5 років для країни стали стартовими для успіху. Тому я бажаю всім розуму і, скажімо так, правильного розуміння, коли ви будете обирати кандидата, який буде наступним президентом. Ну і давайте 20 секунд, Владислав, заключне слово. Я считаю, что 20% поддержки действующего сегодня, который кандидат, который является президентом, это тоже хороший результат. По поводу, вот, кто там не подготавливается, Роман, просто вы не будете манипуляторами, не манипулируйте, особенно зная интересы одесситов, что какая сегодня ситуация. И я все-таки надеюсь, что мы пойдем по пути европейского развития, и люди тоже поймут, что сегодня мы не потеряли страну, и что сегодня президент смотрит на перспективу, и как уже кандидаты, и люди сделают правильный выбор 31 числа. Дякуємо вам. Отже, з нами сьогодні були Владислав Копитков, помічник консультант народного депутата від блоку Петра Порошенка, а також Роман Сенник, керівник виборчої кампанії, Юрій Бойко в Малиновському районі. Ми дякуємо вам за участь у дебатах. Дякуємо. Для вас працювали Євген Салтан і Анна Полякова. За кілька хвилин до нашої студії завітає народний депутат України Ірина Подоляк. Буде цікаво, тому залишайтеся з нами.